Комунальні підприємства Южного будуть здійснювати закупівлі через електронну систему «Прозоро». Члени виконкому визначили для розпорядників бюджетних коштів суму до порогових закупівель на товари, послуги та на виконання робіт. Серед інших питань, які розглядались на засіданні виконавчого комітету 21 грудня, це бюджет міста на 2017 рік, затвердження фінансових планів комунальних підприємств, звернення до президента щодо ситуації навколо Одеського припортового заводу. Всього на порядок денний було винесено 20 питань. Про деякі з них матеріал Світлани Тарасенко. Міський голова розпочав засідання із пропозиції проголосувати за звернення Южинської громади до президента України та голови Верховної Ради для забезпечення безперебійної роботи Одеського припортового заводу, одного із найбільших платників податків в Одеській області та містоутворюючого підприємства. Від імені Южинської територіальної громади просимо прийняти виважене та правильне рішення, що дасть можливість не перетворити краще хімічне підприємство України в купу металобрухту. Вважаємо, що стабільна робота підприємства є запорукою виходу з кризової ситуації, а для працівників і міста – збереження надії на завтрашній день та недопущення неконтрольованої ситуації. Члени виконкому одноголосно підтримали звернення. Наразі його ще має затвердити депутатський корпус. Валерій Севастіанов, заступник директора Одеського припортового заводу, вважає такий крок доречним. Боротися за підприємство має усе місто. Лучшее предприятие химической промышленности України надо сохранить. Для этого надо предпринять все усилия. Надо смотреть не на один день вперед и не на один месяц, а надо смотреть длительную перспективу. Потому те слова, которые Владимир Николаевич сказал, что решение должно быть принято правительством, оно должно быть принято властью, потому что предприятие находится в собственности государства. Бурхливі дискусії виникли довкола визначення суми до порогових закупівель через електронну систему «Прозоро» для комунальних підприємств. У рекомендованому листі від фінансової інспекції була озвучена сума на укладання договорів. На послуги та товари у розмірі від 50 до 150 тисяч, на виконання робіт – від 1 до 1,5 мільйона. Та в ході обговорень та суперечок в залі члени виконкому проголосували за збільшення суми до порогової закупівлі. До порогову ціну на послуги поставити від 150 до 200 і на роботи від мільйона до полутора. Під час озвучення міського бюджету директор НВК номер 2 Ігор Синячов виступив проти відсутності формування небюджетних надходжень в освітніх закладах. Це призведе, як запевняє очільник школи, до скорочення штату працівників та зменшення додаткових послуг в школах. Проектом ліквідовані контракти з батьками и договора о аренде помещений. Результатом этого действия я с 1 января 2017 года должен буду уволить 12 технических работников. Фактически я должен школу закрыть теперь не в 22.00, а в 16.00. Финансовые органы в этом году, то есть централизованная бухгалтерия, финансовое управление, неправильно понимают организацию платных услуг. Им нет необходимости вмешиваться во взаимоотношения между школой и родителями. Міський голова, в свою чергу, закликав керівників шкіл привести платні послуги в дочинного законодавства. А всі договори на оренду приміщень навчальних закладів мають бути узгоджені лише через фонд комунального майна. Володимир Новацький ще раз наголосив, у навчальних закладах не мають брати готівкові кошти. Деталі засідання дивіться в програмі «Об'єктив плюс».